перемогти всіх і все. Я вірю в наших. Я дуже сподіваюся на найкращий результат, який може бути. Точно сподіваюся, що у нас це вийде. Маємо вийти з групи. Удачі, щоб ви завжди перемагали. Пожелаю, мабуть, щоб ви виігрували, щоб побіждали і старались. Удачі. І у них все вийде. Удачі. Удачі і побіди. Да, тільки побіди. Україна вперед. Хорошого настрою на ігру. Більше забитих м'ячей. Ну, бути справжньою командою, тоді будуть перемагати. Ну, для начала выйти из группы обязательно, на первом месте. Ну, а дальше как жизнь пойдет. Удачи и только лучших результатов. Играть с уверенностью, спокойно. И все придет, результат придет. Главное, реализовать свои моменты. Победы? Победы, удачи, конечно. Чтобы было хорошее настроение, мы обязательно победили. Да. Мы верим в нашу победу. Терпение, бажаємо успіхів і, ну, не здавайтеся, ми віримо в вас. Так, будьте захоплені тим, щоб перемогти, отримати перше місце. Всього хорошого, побед і всіх починань, які починали, щоб досягли. Желаємо успіхів, грати в ту групу, яку вони вміють. Побіда – це головне, взагалі, саме головне. Якщо вони зможуть завоювати кубок, який вони хочуть, ми будемо дуже раді. Бажаю вам перемоги. Я вболіваю за вас, ви молодці, так тримати, і хай вас все вийде. Напор, желання побідити. Все буде нормально. У них все є, все нормально. І грати, і побіждати. Рівень гри набирається з опитом. Должна бути техніка, опит роботи і, головне, настрой. Виходя на поле, зібратися зі всіми мислями, вийти і просто сделать свое дело, забить, вот, и победить. Самоотверженность, потому что по-другому никак. То есть не жалеет живота своего, скажем. Для победы нужна вера и сила, и тренировки. Чтобы они были сильными, вболевали сами за себя, чтобы вболевальники были рады за них, чтобы они были даже счастливы, если проиграли, чтобы они поддерживали один одного. Это не мой вид спорта. Але хочеться, щоб хлопці вигравали, щоб було натхнення в душі, щоб прагнули до чогось, до перемог, щоб країна таки була перша. Просто готуйтесь святкувати чемпіонство. І все. Успіхів і перемоги.